Шановні слухачі, рада, дякую за запрошення на виступ, за такий чудовий захід, де можна поділитися своїми знаннями правовими в сфері медицини, в сфері захисту медичних працівників. Сьогодні буде нами опрацьована тематика юридичних наслідків лікарських помилок щодо захисту та відповідальності медичного працівника. Я вам запропоную етапи захисту саме медичного працівника при настанні негативних наслідків, які настають при виконанні вами професійних обов'язків. І ми розглянемо взагалі поняття лікарських помилок, чи можна його вживати як захист при здійсненні вашого захисту при настанні негативних подій. Але вперше, звісно, ми повинні подякувати нашим Збройним силам України, що такий важкий час вони надають нам можливість жити, працювати, навчатись, розвивати країни та будувати правову державу. І, звісно, велика шана загиблим героям. Люди припускаються помилок і чинять їх надалі. Саме так ви бачите на слайді висловлювання доктора Матчерсона, але чомусь в нашому суспільстві прийнято вважати, скажімо так, певною нормою при розмові, я наголошую, при розмові саме медичних працівників про лікарські помилки. Що таке лікарська помилка? Чи можна вживати дане поняття для захисту медичного працівника? Я хочу вам сказати, тут треба бути дуже-дуже обережними, оскільки існує наукове визначення та юридичне визначення саме даного поняття. Якщо ми розглянемо наукове визначення, це є дефект надання медичної допомоги внаслідок неправильних дій медичного персоналу за відсутності ознак умислу. Помилка має бути добросовісною, без наміру та ознак необережності. Визначення на законодавчому рівні лікарської помилки відсутнє. Тобто я вам наголошую на тому, що ви не можете використовувати дане поняття в своїх документах, в своїх розмовах, коли ви спілкуєтесь вже з уповноваженими особами, які можуть вам задавати певні питання щодо вашої діяльності і випадку, який настав вашому медичному закладу чи пацієнту, якому ви надавали медичну допомогу. Тобто лікарська помилка. Це є виключно наукове певне дослідження, але щодо юридичного, то ви можете побачити, що тут зовсім інше починають працювати норми, і вважається це як неправомірні дії, за які передбачена відповідальність чинним законодавством. Шановні, ви не думали про те, що чому виключно лікарська помилка? Чому ні помилка слідчого, ні помилка людини, яка займається розподілом електрики, чи іншу спеціальність, яка у нас існує? Тобто ми для себе створили в суспільстві певний такий вакуум, де виключно це питання фігурує. А чому не слідча помилка? Тому що слідчий може не вжити всіх достатніх заходів, також не в повному об'ємі відпрацювати кримінальні справи, притягнути до відповідальності людину, яка не має відповідати. І вона буде за ґратами, буде нести відповідальність, мати обвинувальний вирок. І це, ну, будемо, життя її зміниться в корінь. Але у нас немає такого поняття і дефініції, як помилка слідчого. Чомусь медичні працівники вважають, що в даному випадку це буде доречно і це є захист. Ну, ми допустилися помилки, і я не буду нести відповідальність. Отже, я б вам не радила дане поняття вживати при розмові з уповноваженими особами, чи знов-таки наголошую в медичній документації, коли її заповнюєте, в будь-якому випадку. Тому що ви будете нести відповідальність і вже буде певний відсоток того, коли ви визнаєте, що ви вчинили лікарську помилку, що ви вчинили неправомірні дії. Що говорить нам законодавство? А законодавство нам говорить про те, юридичні наслідки дій медичного працівника полягають у наступному.
в застосуванні до особи, яка вчинила правопорушення при виконанні професійних обов'язків у сфері медичної діяльності, заходів саме державного примусу, передбачених правовими нормами, які супроводжуються необхідністю для винного зазнати певних втрат особистого, організаційного або майнового характеру. Саме так визначається юридична відповідальність, і саме так передбачено законодавством в Кримінальному кодексі України, який ми сьогодні з вами розглянемо. Говориться чітко про те, що медичний працівник може вчинити певні дії з умислом чи з необережністю. Що це таке умисло, коли людина розуміє, що вона робить, і наслідки, розуміє наслідки, які вчиняються за його діями? Серед злочинів першої групи, ми їх так виділяємо, умисних злочинів, найбільш суспільно небезпечним є злочин, стаття 139 Кримінального кодексу України, є ненадання допомоги хворому медичних працівників. Тобто тут є основне, що умисно медичний працівник, маючи на то все можливості, не надає медичну допомогу, але він виконує свої обов'язки, да? Він знаходиться на роботі, він має всі можливості для цього, але не робить цього. Я завжди раджу своїм медичним працівникам, які проходять навчання, які звертаються за правовою допомогою, оскільки я є практикуючим адвокатом саме за медичними справами. Я завжди раджу, якщо ви бачите, що в вашій роботі щось пішло не так, а я маю на увазі, що ви не маєте повноцінно реалізовувати свої професійні обов'язки. У вас не працює обладнання, воно у вас взагалі відсутнє. У вас відсутні ліки, у вас відсутнє приміщення, де ви можете кваліфіковано і якісно надати медичну допомогу, то ви повинні про це як мінімум повідомити свого керівника і не усно повідомити, повідомити його письмово будь-яким зручним для вас способом. Яким чином? Можете направити електронного листа. Можете написати відповідний документ, але щоб у вас залишилось фіксування того, що ви не можете реалізувати не за своєї причини, що ви не вчиняєте тих дій з умислу, да, що ви просто не бажаєте цього робити, а ви не можете цього зробити. І повірте мені, це відсоток відповідальності зросте у тієї особи, до якої ви звертаєтесь, ви з себе знімаєте цю відповідальність. Але ж якщо ви цього не зробите, то в певному разі ви будете одні нести відповідальність за певною статтею, чи Кримінального кодексу, чи то цивільно-процесуального кодексу, коли пацієнти наші подають позови на відшкодування моральної та майнової шкоди. Злочини, які вчиняють лікарі з прямим умислом, завжди більш значущі, і з цієї причини наслідки їх більш негативні, ніж злочини, які вчиняються з непрямим умислом або які вчиняються з необережності. Я вам хочу сказати про те, що ми сьогодні з вами мови ведемо виключно за медичних працівників, але це не обмежується категорією суб'єктів медичних працівників. Це стосується інших суб'єктів. Я просто в своїй лекції наголошую вам про саме медичних працівників і про вашу діяльність. Отже, коли ви умисно не робите ті дії, які ви можете зробити, і у вас на це є можливості, то, звісно, ці обставини відіграють суттєву роль на погіршення становища саме медичного працівника. Щодо злочинів з необережності, тобто які вчиняються не з умислом, а так ось обставини склалися, що людина зробила все можливе, але настали такі от негативні наслідки, то я б звернула вашу увагу на статтю неналежного виконання професійних обов'язків медичного або фармацевтичних працівників. Це саме стаття 140 Кримінального кодексу України. Саме за цією статтею в більшості випадків розпочинаються кримінальні провадження, якщо пацієнти незадоволені лікуванням, чи їх родичі, представники, які звертаються після смерті осіб, ваших пацієнтів. І в даному випадку розпочинається кримінальне провадження. І тут вже залежить все від професійності наших слідчих та прокурорів. Але, на жаль, не завжди, да, медичні справи досліджуються об'єктивно, належно, з достовірними доказами.
На жаль, питання, які ставляться експертам для проведення комісійної експертизи певного випадку, вони є некваліфікованими, неправильними, невсебічними і притягуються до відповідальності особи, які повинні просто перебувати як свідки. А ті, хто повинен нас нести відповідальність, вони у нас походять в якості свідків. Дуже багато випадків в своєї практиці я бачу, коли саме медичний заклад робить негативні дії, дуже неналежні дії відносно своїх же співробітників, коли підробляються документи, посадові інструкції, виключно щоб одну особу визнати винною і на цьому закрити справу. Це, звісно, неправильно, це не будемо казати, не так не повинно бути в суспільстві, але таке відбувається. Слідчі це бачать, прокурори це бачать, та експерти все це бачать, але документи. Докази досліджуються таким чином, що якщо адвокат чи сама особа, медичний працівник не звернуть увагу на чомусь, то воно і залишиться без уваги. Тому ваш захист полягає в наступному: заповнення медичної документації, я наголошую, заповнення, не переписування, не дописування, не виправлення медичної документації. Це є ваш належний захист. Фіксуючи факти при наданні медичної допомоги, я завжди раджу те, щоб ви зазначали час надання вами медичної допомоги. Час дії самі медичного працівника, дії пацієнта, в якому стані він перебуває, з ким він до вас прийшов, що ця особа пояснює. Це ті моменти, елементи, які є важливі і відіграють дуже важливу роль вже потім. Що робиться у нас на практиці? На практиці у нас, коли трапляється такий важкий випадок, у нас переписується медична документація у 90%. Мовляється особа, як лікуючий лікар, яка безпосередньо надавала допомогу про те, що все буде добре, все буде окей, але потім в залі судових засідань ми дізнаємося зовсім іншу інформацію. Свідки дають не ті свідчення, які вони давали впродовж досудового розслідування. Зникають певні докази, зникають документи, і особа залишається одна. Також, як же захиститися? А захиститися ви повинні з самого початку надання медичної допомоги. Не змінювати ту позицію, яку ви мали, не змінювати її в будь-якому разі, на будь-якому етапі, і, звісно, добросовісно заповнювати медичну документацію. Як ви бачите на слайді, тут перераховані випадки, саме коли застосовується стаття 140. І при багатьох розмовах з експертами вони мені кажуть: Юлія Юрівна, коли ми бачимо, що вже неправильно встановлений діагноз по певним, да, алгоритмам дій, що лікар вже допустилася певного, скажімо так, помилки при застосуванні до особи лікування, тому що діагноз неправильний, то це вже підпадає під статтю Кримінального кодексу 140 щодо неналежного надання медичної допомоги. Але вони не вживають дефініцію помилка, чи то лікарська помилка у своїх висновках, при розмовах, при наданні офіційних документів. Це виключно може бути та неофіційна якась розмова, яка не містить ніяких юридичних наслідків. Тут ми вже говоримо, якщо неправильно встановлений діагноз і він не своєчасно встановлений, мова про застосування вже юридичних норм Кримінального кодексу. Залишення хворого без належного медичного догляду – те ж саме, стаття 140 Кримінального кодексу. Але знов-таки, якщо ви у справі будуть факти, докази і досліджені вони належним чином і достовірними про те, що ви неодноразово повідомляли керівництво, ви вживали певних заходів, ви надавали ту допомогу, яку могли надати в тих умовах, які були, то тут можна вже розглядати позняття з вас відповідальності. Ми про це поговоримо. Переливання крові іншої групи. Я думаю, ви не один раз чули і судові рішення, які вже розглянуті судами, про саме такі випадки. І це довести також можна. Залишення сторонніх предметів в організмі хворого під час хірургічної операції. Це теж розповсюджена, на жаль,
такий вагомий фактор, який впливає на застосування статті 140 Кримінального кодексу України. І в даному випадку тут уже докази тому є, що коли при настанні певних наслідків це певними дослідженнями доказується. Застосування неправильного лікування, воно виходить з пункту першого несвоєчасного або неправильного діагнозу захворювання. У мене була справа, на жаль, дуже трагічна, де загинуло дві особи одночасно, коли лікар із-за того, що вона несвоєчасно і неправильно поставила діагноз хворій, пацієнтка, коли потрапила в вкрай важкому стані вже до лікарні, її не вдалося врятувати. Тому що якщо б раніше вона була доставлена до лікарні, коли вона і звернулася за допомогою, коли звернулася, вона не чула серцебіття дитинки, але лікар проігнорувала всі ці, скажімо так, її скарги, і час затягнувся, дитина померла, і виключно на другу чи третю добу, уже вкрай важкому стані, її було доставлено до лікарні і намагалися врятувати її життя. Також, щоб ви розуміли, хто рятував життя, намагався, були притягнуті до відповідальності. Слідчим не було досліджено, ні одного доказу не було в справі. Саме щодо медичного працівника, до якого звернулася перша, хоча і родичі, і саме чоловік, і інші особи підтверджували факти про звернення даної особи і колеги, да, що вона зверталася, але ні в медичній документації, ні в інших, скажімо так, документах не було відображено даного факту. Коли були проведені слідчі заходи, а саме обшук, було знайдено три історії хвороби на саму цю пацієнтку, яка переписувалася, да, одночасно, тобто переписували, намагалися знешкодити документи, але до кінця цього не зробили, не очікували проведення обшуку. І, на жаль, ми отримали результат того, що у нас несли відповідальність саме лікарі, які вже не на початковому, а на кінцевому етапі надавали медичну допомогу і намагалися рятувати життя, але було пізно, і особу врятувати вже було неможливо. Тому, звісно, їхня роль теж досліджена експертами, їхні дії досліджені експертами. Тобто не можна казати про те, що це ми з вами так можемо розмовляти в якихось загальних рисах про якісь події, які відбуваються. Але в даному випадку я б вам радила, коли ви потрапляєте в такі важкі ситуації, повністю не ігнорувати виклики до слідчих підрозділів, до прокуратури, надходження певних запитів, які надходять до даної справи, ви повинні розуміти, що це дуже серйозні речі. Недостатній контроль за медичною технікою полягає в тому, що якщо ви відповідальні, чи ви працюєте, навіть не обов'язково ви будете відповідальні за дану техніку, а ви працюєте на ній, то вчасно повідомити про те, що воно неправильно працює, обладнання, чи у вас якісь проблеми є з цим, то це, скажімо так, плюс до того, що ви не будете нести відповідальність за наслідки, які, можливо, настануть. Невиконання медсестрою вказівки лікаря щодо застосування до хворого ліків чи процедур. Теж така справа у мене наразі розглядається в суді, притягнуто до відповідальності і лікаря, і медичного працівника. Завдяки їхнім діям було завдано шкоди дитині. І, скажімо так, саме діям. Чому діям? Тому що були дії, які лікар не планувала, а медсестра чомусь заважала потрібним застосувати до пацієнта певні заходи. Лікар, звісно, про це не знала, але теж не виконала свої обов'язки в тому, що не спостерігала за пацієнтом впродовж надання медичної допомоги. В цим і засталися такі наслідки, тобто обидва ці особи притягнуті до відповідальності. Такі справи в нас є. На жаль, таке трапляється. На жаль, невиконання своїх обов'язків призводить до того, що ми застосовуємо статтю 140 Кримінального кодексу України. Єдине, за що я завжди, скажімо так, прошу, щоб всі залишалися живими, тому що коли настають трагічні події, то це для всіх сторін велика трагедія і для кожної родини.
В яких же випадках є обставини, які виключають відповідальність і злочинність діяльні лікаря, і коли лікар не несе відповідальність і не буде нести? Це не коли ви, знов-таки наголошую, застосовуєте поняття лікарської помилки, і не дай Боже вам застосувати таке поняття, оскільки ми вже з вами з'ясували, да, про те, що ви його не застосовуєте, це виключно наукове, в розмовному вигляді дефініція, яка може застосовуватися, а особа не може нести відповідальність, коли вона вчиняє певні дії при крайньої необхідності і діяння, пов'язані з ризиком. Тобто для усунення небезпеки лікар робить всі заходи для того, щоб людина залишилася жива, але людина при цьому зазнає, чи людина це, чи інші якісь інтереси, які захищені держави, зазнають при цьому шкоди. Але знов-таки це має бути застосовуватися виключно тоді, коли небезпеку в той обстановці, який опинився і лікар, і пацієнт, не можна було усунути іншими засобами і не було допущено перевищення меж крайньої необхідності. Що я маю на увазі? Що, наприклад, надається медична допомога для рятування життя особи в екстреному випадку, але при наданні допомоги, скажімо так, особа залишається без певного органу, але залишається живою. Чи відбувається ампутація, чи інші заходи медичного характеру, тобто зазнається шкода. Чи, наприклад, при наданні допомозі крайньої необхідності треба було приміщення певне, незаконно війшли в це приміщення і надається допомога, тобто паралельно вчиняється інше, скажімо так, кримінальне правопорушення. В даному випадку досліджується і повинно досліджуватися небезпека, повинна бути справжньою, реальною, тобто не видумана, не те, що щось хтось розказав, це потрібно доказати, що особа перебувала в тому стані, який надавав екстреної медичної допомоги, і час нехтування часом неможливим, і що це пов'язано з заподіянням шкоди здоров'я людини, і все це повинно відбуватися насправді. Небезпека повинна становити реальну загрозу. Тут мова йде про те, що захворювання або травма безпосередньо загрожує життю та здоров'я людини. І усунути цю небезпеку за даних обставин не можна було іншими засобами, крім тих, які пов'язані і заподіянням шкоди. Іншими словами, без заподіяння шкоди людини за даних обставин неможливо усунути ту причину захворювання, яка становить небезпеку для життя і здоров'я. Я вам привела приклади, то, будь ласка, співставляйте. Це стосується тільки тих медичних втручань, які є невідкладними. Якщо це є планове лікування, ви знаєте, що ви підписуєте інформовані згоди з пацієнтом, які не підписуються ні в якому разі при наданні екстреної медичної допомоги, коли загроза є життю та здоров'я людині, і коли ви плануєте операцію, все ви робите. Але є випадки, коли у нас була розглянута така судова справа, коли під час операції, яка була плановою, і було видалення органу, яке супроводжувалося тим, що лікар виявив ракову пухлину, і він одночасно з тою операцією, яку запланував, видалив і інший орган. Звісно, пацієнт не проводив дитями, але він потім, скажімо так, доводив про те, що було така шкода здоров'ю, розказував пацієнту, показував пацієнту, що таке відбулося. Але це дуже небезпечно. Такі справи, як я вважаю, тому що пацієнти не завжди погоджуються з тим, що можливо недовіра до лікаря, можливо, інші якісь обставини. Вони проти цього і не вірять лікарю, що відбулося. І тому, звісно, в даних випадках дуже важко. Я вам взагалі скажу, що медичні справи вони вкрай важкі. Важкі з точки зору захисту лікаря, доведення вини. Якщо вам хтось із адвокатів скаже, що медична справа щодо захисту саме медичного працівника є легкою і немає тут нічого важкого, в принципі, щоб доказати, що лікар не буде нести відповідальність і буде невинний в цьому, я вам скажу, що треба подумати над тим, чи вам треба звертатися до даної людини за порадую ще раз, тому що у мене особисто, да, по всім справам проходить дуже багато часу, щоб довести те, що взагалі відбулося, як вирівняти той захист на медичного працівника, тому що
не завжди компетентні слідчі, не завжди компетентні прокурори, які розслідують справи. Вони йдуть по кроку найлегшої роботи, за домовленістю з експертом виставляються певні питання для дослідження, і тут одне, да, чи людина буде нести відповідальність чи ні. На жаль, такі випадки теж існують. Інша обставина, яка виключає відповідальність, це діяння, пов'язане з ризиком. Воно передбачено статтею 42 Кримінального кодексу України і визнається, що не є злочином діяння, яке заподіяло шкоду правоохоронним інтересам, якщо це діяння було вчинено в умовах виправданого ризику для досягнення значної суспільно-корисної мети. Тобто, да, для того, щоб рятувати життя людини, ви пішли на певний ризик. І тут повинно досліджуватися знов-таки, що шкода здоров'я заподіювалася для досягнення корисної мети. Експеримент не повинен проводитися заради експерименту. Він спрямований на розвиток медичної науки або на порятунок життя і здоров'я людини. Ця мета не може бути досягнута звичними засобами, не пов'язаними з ризиком. Якщо надавати можна було особі допомогу звичайним та традиційним способом, не пов'язаним з ризиком для життя, то в такому разі при заподіянні шкоди здоров'я людини дії лікаря є злочином. Тобто тут грань, та межа, яка повинна досліджуватися дуже чітко. Також шкідливі наслідки при ризику медичний працівник усвідомлює лише як побічний можливий варіант його дій. Також він повинен володіти відповідними знаннями та вміннями, які дозволяють у певній ситуації попередити настання шкідливих наслідків. І знов-таки досліджуються повністю заходи, які медичний працівник вжив, достатні для того, щоб відвернути шкоду для життя і здоров'я пацієнта. Ви бачите, просто для мене більш, да, я бачу глобальну цю роботу, але для лікаря завжди це є документи, протоколи, ті нормативно-правові акти, які відіграють дуже важливу роль при наданні медичної допомоги. Тому застосовуйте їх. Я знаю, при розмові з медичними працівниками дуже часто вони мені кажуть про те, що якщо ми діємо за протоколом, ми би не врятували життя людини, саме ті заходи, які на порятунок життя людини. Але в більшості випадків у нас дійсно відбуваються такі заходи, які, на жаль, шкода стає за вини медичних працівників. Отже, для того, щоб стягнути з лікаря майнову моральну шкоду, суд повинен встановити, тобто, да, щоб уже визнати, тому що у нас виключно суд встановлює вину, не експерти, ні хтось, ніякі інші уповноважені особи, а виключно суд, то досліджується протиправна поведінка лікаря, тобто всі посадові, всі контракти, всі накази, розпорядження, всі протоколи, факт шкоди, тобто дійсно, якщо шкоди нема, то про що ми можемо казати? Причинно-наслідковий зв'язок між діями та наслідками, тобто шкода, яка настала, це є наслідки, і наявність вини особи. Всі ці факти потребують детального професійного дослідження, і в даному випадку, якщо ми говоримо про наявності вини лікаря, ви повинні знати, що не просто так притягнути лікаря до відповідальності. Ви можете приймати участь в своєму захисті особисто, знаючи більшому, повірте мені, ви більш досконало, професійно знаєте свою законодавчу базу, свої обов'язки, ніж слідчий, який працює за багатьма напрямами. Верховний суд встановив, що визначення причинного зв'язку є необхідним як для забезпечення інтересів саме потерпілого, так і для реалізації принципу справедливості під час покладання на завдавача шкоди обов'язку її відшкодувати. Тобто, якщо не буде досліджений і доведений причинно-наслідковий зв'язок між діями медичного працівника і наслідками, які настали, то людина повинна бути визнана невинною, тому що причинно-наслідкового зв'язку немає між діями і наслідками. І на завершення скажу, що у мене була дуже цікава справа, де була така пацієнтка, яка вважала, що їй саме вона вважала, що їй було завдано шкоди. Вона постійно зверталася з відповідними скаргами, з відповідними заявами до повноважених органів про те, що
вона не задоволена лікуванням, але коли почали досліджувати, яка шкода їй завдана, то при дослідженні і обставин здоров'я, і тому стані кольору, вона дуже добре себе почувала, тому що вона мала скільки енергії звертатися до всіх установ, що лікар, яка їй надавала медичну допомогу, вже потрапила до стаціонару від цих нервових напружень, від цих скарг, і на роботі проблеми, і вдома почались проблеми. Але наша потерпіла, як вона себе вважала, продовжувала скаржитись і все таке інше. Знов-таки, не було доведено причинно-наслідкового зв'язку, тобто між діями медичного працівника, їй врятовано було життя, вона почувалася себе, так, були певні наслідки після того, як було певне медичне втручання, але вони згодом минулі, і тому, звісно, дана особа була визнана невинною, і лікар в суді не зазнала ніяких, скажімо так, втрат. Тому я вам бажаю, щоб ви у своїй діяльності не стикалися з такими випадками. Якщо ви стикаєтесь, то, будь ласка, ви маєте всі права на те, щоб проводити незалежні експертизи, маєте доступу до матеріалів, маєте доступ до медичної документації, що є головною, і не забувайте, що переписування, дописування, знешкодження медичної документації, то є кримінальним правопорушенням. Дякую вам за увагу. Миру всім, добра і злагоди. Дякую.